Маленька Єва зібралася саджати дуб мрії. Вона, як і усі ми, має своє заповітне бажання. Я хочу, щоб ми перемогли і щоб ми з друзями ходили в садочок і гуляли. Окрім мрії, у Шедуарівському парку сьогодні посадили дуби свободи, перемоги, єдності, сили та мудрості. Наша акція, вона до того, щоб ми посадили дерева із цими думками, світлими ідеями, з мріями, що ми непереможні і це буде віками стояти. Кілька років тому один дуб зруйнувала гроза. Інші статуї, вирізані із дерева, довелося зрізати, бо ж вони вже поросли грибами. А тому сьогодні на честь свята поряд із пеньками від старих дубів посадили молоді. Так би мовити, і свято відзначили, і природний фонд відновили. На цій галявині буде посаджено тільки 4 дуби, от, а 2 будуть на тій локації, де я вам і казав, де статуї. От, он до місця, бачите? Перше місце, друге місце, он до пень, там пень. Це іменно ті місця, де росли дуби. Посадити молоді дерева зібралося кілька десятків житомирян. Серед них – діти і молодь. Захотілося мені посадити дуби для нашої країни. І чути цей дух єднання. І взагалі завжди приємно працювати на свіжому повітрі разом з друзями. Звісно, й дорослі. Чоловіки ж зізнаються, готувалися до висадки сотень дерев. Я думав, ми будемо сажати сотні дерев, багато. Спочатку я подумав, багато людей, але зараз бачу всі зайняті і кожен робить свій вклад. Серед тих, хто прийшов, є і ветерани АТО. Сергій зізнається, до 19-го року служив у десантно-штурмових військах, нині у теробороні. Сам не житомирянин, але не зміг пропустити можливість відновити місцевий парк. Житомир, так як воно мені стало вже рідним, я тут вже 7 років проживаю. Хочу вкласти свою частинку душі в цей парк. Тому що я сюди часто приходжу і до мене, як приїжджають погостювати від Туреччини, Донбасу, я їх сюди привожу в цей парк кожного року. Пані Олена сама кримчанка. У 2014 році їй довелося покинути півострів через окупацію, тож тепер вона піклується про наше місто. Взагалі я кримчанка, і дерева в мене асоціація, це Житомир, це таке гарне місто, бо я з Степного Криму, і тому мені дуже хотілося долучитися, і взагалі я вважаю, що ми повинні зараз гуртуватися всі разом. А зараз головне наше завдання – доглядати за деревами, хоча б тим, щоб не псувати їх. Власне, цього разу до висадки дерев долучилися і правоохоронці, а тому радимо прислухатися до поради. Ми зараз з пані поліцейською пишемо таблички зі словами «не ламати». І от зараз пані поліцейська вам скаже, що буде, якщо ви не будете дотримуватися цього прохання. По-перше, будемо, коли виявимо, що хтось поламав його, знайдемо. По-перше, будете садити сад, тут ми дуби садимо, а будете садити фруктовий сад. Ну і відповідати згідно чинного законодавства. Так от. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.